України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 62-й день героїчної боротьби українського народу за незалежність. Ми гартуємо щодня та міцнішаємо. Ми захищаємо Україну на різних лініях фронту і в тилу. Українці – незламна нація та впевнена у собі. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Не долетіла. Захисники Дніпропетровщини по обіді знищили ворожу ракету. Про це повідомив у телеграм-каналі очільник Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Військові збили ракету з курсу із переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Він призначений для ураження повітряних цілей, що летять на низькій висоті. Повідомляйте про підозрілі апарати у повітрі. До цього закликає українців повітряне командування «Схід». Тепер у кожного є можливість стати частиною протиповітряної оборони. Адже важливо мати якомога більше інформації про те, що відбувається в небі. У поміч чат-бот «Щось летить». Для цього треба зайти в Телеграм, ввести в пошук «Щось летить» та авторизуватися. Якщо бачите підозрілі об'єкти, надсилайте повідомлення в чат. Ця інформація – додаткове джерело для наших захисників. Кордони Дніпропетровщини під контролем ЗСУ та тероборони. Проте ворог постійно нас випробовує. Насамперед, у Криворізькому районі, що межує з Херсонщиною, і де тривають активні бойові дії. Протягом минулої доби ворог постійно гатив з реактивних систем залпового вогню по кількох населених пунктах. Обійшлося без жертв. Крім того, окупанти кілька разів намагалися переходити в атаку на лінії зіткнення, що проходить у середині Херсонської області, з використанням бронетехніки та піхотних підрозділів. Але успіху не мали завдяки ЗСУ. Ворог відступив, зазнавши значних втрат. Зокрема, у районі Великої Олександрівки Збройні сили знищили склад боєприпасів та понад 70 рашистів. Кількість загиблих уточнюється, посилення лінії оборони області триває. На території Херсонської області наші хлопці ведуть активні бойові дії, тож прикордонні населені пункти, особливо, будь ласка, дотримуйтесь правил техніки безпеки, без потреби не виходьте далеко від своїх будівель, тому що працює далекострільна зброя і може прилітати і також на нашу сторону. Але все під контролем, все добре. Війна триває, але в цій війні ми переможемо. Велосипеди, дитячі та інвалідні візки, на яких українці тікали від рашистів з тимчасово окупованої Херсонщини. Однак через постійні ворожі обстріли змогли врятувати лише 10% майна жителів. Про це повідомив міський голова Зеленодольська Дмитро Невеселий. Люди кинули все, щойно перетнувши кордон Дніпропетровщини. Нацгвардійці, бійці тероборони та співробітники комунальних підприємств громади спробували забрати речі з блокпостів, проте виконати місію повністю завадив ворог. Намагалися забрати кинуті людьми велосипеди, дитячі, дорослі, інвалідні візки, дитячі коляски, які покидали люди, коли втікали від цих нелюдів з Херсонської області. Частково нам вдалося це забрати, ми це все склали на комунальному підприємстві. І наші люди, коли повернуться до себе додому, коли буде перемога за нами, зможете це все забрати. Шпигуна ФСБ у лавах тероборони Дніпропетровщини затримала СБУ. Слідство встановило, росіяни завербували мешканця Дніпра ще на початку війни. Той мав передавати інформацію про особовий склад, озброєння та техніку – військовій частині, у якій він мав нести службу та яка розташовувалась поруч. Агента наші спецслужбовці виявили майже в перші дні. Після його зачислення до тероборони співробітники СБУ навмисно передавали хибні координати штабів командування, складів озброєння, а також полігон, на яких проводились навчання. Агент рашистів передавав координати через інтернет-месенджери. Під час чергової передачі своїм кураторам інформації зрадника затримали. Мені позвонив чоловік з російського номера і представився, як потім оказалось, з російського номера, представився Денисом, передав мені привіт від Дмитрія, у якого я відпочивав у 15-му році в Севастополі. Я говорю, хорошо. Що вам треба? Він сказав, що він ФСБшник і пропонував мені співробітництво. Халтурні броніки. На Дніпропетровщині поліція та СБУ розкрили схему виготовлення бронежилетів з неякісних матеріалів. Неякісні пластини для захисних жилетів зловмисники виготовляли, транспортували та реалізовували. Водночас горе-підприємці переконували в якості своїх виробів.
Підпільний цех накрили в Царичанському районі. Там поліціянти виявили та вилучили майже півсотні підроблених плит та обладнання, на якому їх виготовляли. Наразі призначена низка експертиз, триває розслідування. Халтурщики викрили під процесуальним керівництвом Західної окружної прокуратури Дніпра. Фахівці нагадують, при покупці бронежилетів треба запитувати сертифікат. Якщо такого документа немає, вимагати висновки випробовувань з початками. Плакала вся громада. У меліоративному на Дніпропетровщині попрощалися з холодноярцем Олександром Грибановим. Траурна церемонія прийшла на центральній площі селища. Боєць 93-ї окремої механізованої бригади загинув під Ізюмом, звільняючи рідну землю від російських окупантів. Зв'язок з військовим зник ще 17 квітня, проте до останнього у рідних, друзів та побратимів жевріла надія. Йти захищати Україну Олександр Грибанов вирішив миттєво. Зателефонував дружині з військкомату і поставив її перед фактом. «Я колишній військовий, я маю». Він боронив країну у складі героїчної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Холодноярці відправили на концерт до Кобзона багато рашистів та знищили чимало техніки окупанта, але й самі платять високу ціну, віддаючи за свободу рідної землі своє життя. Загинув на бойовому посту і Олександр Грибанов. Ніякі слова не замінять, зрозуміло, матері сина, жінці, чоловіка, дітям батька. Але я впевнений сьогодні, що ми діждемось той час, а він настане обов'язково, коли ми переможемо, коли агресор буде відповідати за той злочин, який він наніс нашій українській державі. Друзі та однокласники розповідають, останню звістку від Олександра отримали з-під Ізюма на Харківщині. 17 квітня зв'язок із ним перервався. Лише кілька днів тому дізналися, побратими холодноярці 3 дні не могли забрати його тіло через щільні обстріли. А рідні та друзі увесь цей час жили надією, може поранений чи розбився телефон. Обіцяв розказати, як освобождав. Ахтырка, Тростянец, Сумы. Не успел. Провести героя в останній путь прийшла вся громада – рідні, друзі, однокласники та побратими. І навіть чоловіки не стримували сліз. Люди зізнаються, їм важко підібрати слова. Олександр Грибанов був світлою і доброю людиною з великим серцем. Він був вірним другом, гарним сім'янином та турботливим татом. Мав багато планів, але не судилося. Санька, ну ми по-другому його не називаємо. Ми називали його завжди, так у нас останеться Санька Грибанов. Він був чоловік мир, чоловік душа. Коли узнала эту весть позавчера, ну, просто до последнего я созвонилась с нашими одноклассниками, с друзьями, спрашивала, говорю, может быть, это неправда. Ну, хотелось до последнего, чтобы это была ошибка. Невимовний біль – так присутні на прощанні описували свої відчуття. Піщанська громада проводжала свого героя Олександра Грибанова на колінах. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».Куди бігти? З початку війни нас попереджають. Почули сирену, чим дощ до укриття. Нині у Дніпрі налічується за 200 захисних споруд, які можуть слугувати прихистком в разі бомбардувань та авіаударів. Та офіційно визначені місця фактично не можуть вмістити всіх місця. Отже, найпростіше укриття – підвал власного дому. Та утримання таких споруд – клопіт співвласників дому. І нерідко такі укриття занедбані та небезпечні. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав начальник відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Перша і головна завдання кожного жителя – це поговорити з головою правління, знайти, хто в кого ключі. І вже це 80% успіху, щоб власне не було панічних атак і не знали, що робити. Співвласники утримують свій будинок, і це їхній будинок. Юридично нічим не відрізняється багатоквартирний будинок від приватного будинку в приватному секторі. Просто там один співвласник, а там може бути 51. Житлові субсидії та пільги автоматично. Мешканцям Дніпропетровщини автоматично перепризначать житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон. Про це повідомила директорка департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олена Кришень.
Тож для перерахунку субсидії звертатися до органів соцзахисту не потрібно. Таке рішення прийняв уряд, аби не було перебоїв з виплатою допомоги під час воєнного стану. На Дніпропетровщині субсидію перепризначать для 195 тисяч родин. Автоматично призначена субсидія нараховується на період з 1 травня 2022 до початку наступного опалювального сезону. Деталі на сайті Мінсоцполітики. Дніпровські автори бюджету участі гуртують мешканців в своїх житломасивах та тримають свою лінію фронту. Серед ініціативних містян і жителі Ломівського. Вони проактивні і неодноразово перемагали у бюджеті участі. Мають досвід роботи та комунікації з людьми. Тож тільки не розпочалася війна, об'єдналися та почали самостійно наглядати за власним масивом. З основних напрямків роботи – комунікація, логістика, правопорядок. Місцеві патрулюють територію, а підприємці надають тимчасове житло вимушено. По малим локаціям ОСББ, між собою в асоціації, ті, хто возглавив направлення цілі підрозділи в громадському формуванні, вони такі ж самі були автори проєктів, і вони якраз першими возглавляють, якби гуртують людей і допомагають їм приймати правильні колективні рішення. Тут нету твой-чужой, тут нету я, тут є ми. Автори бюджету участі є на кожному житловому масиві з вдалої реалізації проєктів, тому вони знають, як комунікувати з громадою, вони знають, як долучати людей, як правильно перерозподіляти людські ресурси. Тобто деякі люди допомагають з будівництвом чогось, деякі люди з патрулюванням. Комунікація – це дуже важливо і дуже добре, що в нас у місті був інструмент, який вже досить довго об'єднував людей, а зараз ми бачимо результати цих об'єднань. Онлайн-репетитор. У Дніпрі створили платформу для безкоштовної підготовки випускників до національного мультимедійного тесту. Він цьогоріч замінює традиційне ЗНО. До платформи матимуть доступ лише зареєстровані випускники шкіл Дніпра. На сайті розмістять тести, конспекти і лекції. До лекцій залучать найкращих дніпровських викладачів з української мови, математики та історії України. Реєстрація на платформі вже розпочалася і триватиме до 1 травня включно. Вже наступного дня розпочнуться заняття. Якщо ресурс працюватиме без збоїв, до онлайн-репетиторства, можливо, дадуть доступ і учням інших населених пунктів області та України. Наразі вже майже 800 цьогорічних випускників Дніпра зареєструвалися на платформі. Стосовно того дітей, які переїхали, наприклад, тимчасово до Львову або виїхали за кордон. Всі діти, які навчаються в закладах загальної середньої освіти міста Дніпра, а вони можуть це вибрати при реєстрації, будуть зареєстровані у цій системі. Тобто не буде такого, що вони мають знаходитися тільки на території Дніпропетровської області або на території Дніпра. Тобто якщо дитина у Франції, там Німеччині, Польщі, вона також має змогу до реєстрації. Транспорт Дніпра поступово відновлює звичний режим. Зокрема, на початку війни у місті курсувало 240 автобусів, зараз їх 565. Але пасажиропотік все ще лишається низьким. У лютому він був 30%, зараз зріс до 60%. Для виводу усього транспорту Дніпра цього замало, зазначають у міськраді. Проте є покращення з інтервалом руху, який у лютому та березні був у середньому 30 хвилин. Наразі чекати маршрутку доводиться хвилин 15-20. Також влада Дніпра ґрунтовно взялася за водіїв, які відмовляються перевозити пільговиків. Ми залучали на волонтерських засадах, тобто повністю безкоштовно працювала людина по рознесенню продовольчих пайків для незахищених верст населення. Тобто ми придумуємо якісь такі покарання, які мають бути корисними для нашого суспільства, але й вичищаємо такі кадри, які так по-хамськи себе водять, тому що дефіциту кадрів зараз немає, і ми водіїв знаходимо дуже швидко, їх багато стоїть у черзі на роботу. Замість історичних лекцій та літературних клубів – допомога військовим та гуманітарка-переселенцям. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Січеславська просвіта працює як штаб – мобілізаційний, волонтерський і координаційний. Там збирають продукти, медикаменти та одяг. Частину допомоги відправляють в гарячі точки України. Допомагають і цивільним, і військовим. Проводять і книжкові вечорниці. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Хочу дивитися правді в очі і не боятися. Дуже хочу. Довго дивитися і відчувати правду як пристрасть, як втрату, як зраду. Правду як вічність за мить єдину. Очі у правди, як очі дитини чисті.
Закинула перо і сіла за швацьку машинку. З початку війни поетеса Світлана Матюшина твердо вирішила – піде у волонтери. Тепер жіночка вечорами шиє білизну для воїнів ЗСУ. Шию білизну не десь там на підприємстві за гроші, а от просто для людей. Образи зміняються. Те, що ти намагаєшся розповісти, в тебе з'являються якісь вибухи, якісь слова з воєнної тематики. Да? А зараз це у всіх. Не сидить на місці і керівниця фольклорно-обрядового театру Наталка Братчик. Народні дійства та автентичний спів вона поки поставила на паузу. Нині у пріоритеті – забезпечити одягом переселенців. До січеславської просвіти його приносять місцеві та надсилають дві церкви із Західної України. То тут було отак от до самого верху речей. От вони були не перебрані на той момент ще. Це все лежало у мішках, от просто так навалом, як вигрузили з машини, так і лежало. Це все було, ми брали додому дуже багато речей, попервах, особливо перші, які приїжджали, бо люди кидали, хто вдома так от брали і присилали, яке воно є. Ми брали з дівчатами додому, ми прали речі, виглажували, привозили знову. Допомагає у центрі переселенка Христина. 22-річна дівчина навчалася в педагогічному коледжі, та війна змусила її евакуюватися з рідного селища на Луганщині – Тошківки. Я планую не тільки до вчительської діяльності повернутися, але й окрім роботи ще допомагати дітям. А психологічно, бо ситуація з бойовими діями дуже погано впливає на психологічну, на психіку дітей. Січеславська просвіта в перший день російської навали перетворилася на волонтерський осередок. Раніше просвітяни проводили лекції з історії України та літературні вечори. Нині цілодобово працюємо як волонтерський центр, бо роботи дуже багато. Наразі ми тісно співпрацюємо з християнськими спільнотами, зокрема Українська греко-католицька церква. Через згромадження Селезіан насилає сюди нам вантажі, гуманітарні вантажі. Далі вони прямують на схід України вже меншими автобусами. Поновлюють наразі літературне життя. Кажуть, рашисти не зламають їхні плани. Торік власним коштом придбали 14-томник Лесі Українки. Зараз перечитують драму «Бояриня». Леся розглядає різність в ментальності і світогляді між московитами і українцями. І зараз ми маємо чітко зрозуміти, що ми не те, що не брати і ніколи не були братами з Москвою, але ми абсолютно різні люди, хоча і людьми їх дуже важко назвати. Наразі всі Січеславській просвіті щоденно працюють зо два десятки волонтерів. Вони не тільки збирають і доставляють гуманітарку, а й вивозять людей з гарячих точок України. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячі малюнки як символ мирного життя. Сьогодні на сайті eBay стартував благодійний аукціон, на якому представлена творчість дітей. Вона народжена у бомбосховищах, укриттях та підвалах. Взяти участь у аукціоні можуть усі маленькі українці, де вони знаходяться. Для цього треба завантажити малюнок на сайт Support Children of Ukraine та за бажанням поділитися історією, щоб її прочитали користувачі платформи з усього світу. Аукціон триватиме до 31 травня. Його організатори – ЮНІСЕФ та Нова Україн. Всі виручені кошти направлять на допомогу та порятунок українських дітей та їхніх сімей. За даними ЮНІСЕФ, зараз понад 5 мільйонів українських жінок і дітей потребують медичної допомоги. А за 3 мільйони дітей не мають нормальних умов життя, яких їх позбавила Росія. «Укрпошта» планує випустити ще одну марку. Цього разу із зображенням найбільшого у світі українського літака «Мрія». За словами гендиректора Ігоря Смілянського, ця марка задумувалась ще до війни. Задля цього навіть провели конкурс «Що для мене Україна». У ньому взяли участь понад 6 тисяч людей з різних країн світу. А перемогла 11-річна Софія Кравчук з Волинської області. Саме вона намалювала славнозвісний літак «Мрія», який прямує до зірок. Цим витвором юна художниця хотіла показати масштаб мрій українців, їхню далекоглядність та перспективні прагнення. Інформацію про тираж та точну дату виходу марки «Укрпошта» поки не повідомляє. А дніпровська художниця створює серію малюнків про Котю і Заю. Це історія мультиплікаційних персонажів, життя яких змінилося в умовах війни. Патріотичні листівки продають волонтери, а виручені кошти відправляють на потреби наших захисників. Про народну творчість у воєнний час – далі.
Ідея створювати персонажі Коті та Зая з'явилась у дніпровської художниці Лесі Бельдії більш ніж рік тому. Пухнаста родина підтримує один одного, як то кажуть, і в горі, і в радості. Разом подорожують, наряджають ялинку, ходять на пляж та висаджують город. Художниця каже, на творчість надихає життя. Все подсмотрено, все послушано на вулиці. Да? От як називаємо дорогого Зая, винеси мусор, Котя, ти мені надоїла. Такое вот. Это все подсмотрено, и ну, это вечные герои Зая и Котя. Они любят друг друга, вот, несмотря ни на что. Зая носит ободочек с ушками, как у Коти, а Котя носит шапочку с ушками, как у Зая. Вони все время вместе, у них була прекрасна життя. Свої малюнки художниця виклала в соцмережу, аби підняти настрій своїм фоловерам. І вмить зворушливі історії про родину пухнастиків стали популярними. Нових малюнків шанувальники чекали з нетерпінням. Художниця навіть випустила календар. Посадка, причому Зая садить, ну що Зая веган, він свою морковку садить, так Котя говорить, ну тобі треба, ти сиджи. Пікніки у них були. Та сонячне життя Зая і Коті змінила війна в Україні. І зараз пухнастики здобувають навички керування танком. Для цього вирушають до табору циган, щоб ті навчили їх поцупити ворожу техніку. А ще зустрічають непроханих гостей джавелінами та бандерасмузі. Як і всі українці, готують собі укриття на час повітряної тривоги та тренуються захищати себе. Одна з останніх серій малюнків про майстер-класи від Джеймса Бонда, Леона Кілера та міцного горішка. Народна творчість особливо під час війни відіграє важливу роль у піднятті бойового духу, каже художниця. Іноді сюжет, от він у мене вистроївся, композиція вистроїлася, як у Агати Крісті во время миття посуди. Що я прийшла її за мінімально, саме коротко, 2 часа, я пам'ятаю, яку-то картинку я нарисувала за 2 часа. А бывает нет, что надо что-то поискать. Вот у меня сейчас новая серия с супергероями, там с Джеймсом Бондом. Там, да, там мне надо было поискать этого Джеймса Бонда, порисовать, чтобы он был похож. Нові ідеї для малюнків підкидають і рідні, і друзі Лесі. Моя мама сказала, ну вот что-то нарисуй, вот пусть Зая, как Зая и Котя поднимают червону калину. Вона ж похилилася, треба вже підіймати. Сказано, зроблено. І калину підняли, і змусили українців посміхнутися. Щоденники Зая і Коті надрукувала у форматі листівок. Їх можна придбати у кафе «Ос Кава», що на вулиці Володимира Мономаха, 29. А всі виручені кошти будуть перераховані на потреби ЗСУ. Це вже от другий наклад Леся нам принесла, так? І ми їх складаємо в скарбничку свою там, і на потреби різні. В основному це не прям дуже великі суми, але вони потрібні. І в основному ми їх на якісь медичні потреби витрачали досі. Ну, тобто, ми розуміємо, що якусь там, якийсь шолом чи бронік ми за листівки не купимо. Але є речі, які потрібні не менше, ніж бронік. Одна така листівка коштує від 20 гривень. Однак у кав'ярні зазначають, на добру справу люди не шкодують. А ще мальовані персонажі встигли полюбитися відвідувачам. І ті з нетерпінням чекають на нові історії. Люди в захопленні. Люди зараз люблять такі наліпочки, листівочки. Взагалі вони можуть просто придбати, підписати від себе, знаючи, що ми передаємо на передову, залишають їх тут одразу, уже з якимись текстами. За листівки волонтери вже встигли зібрати майже 5 тисяч гривень. Ідей для малюнків – досталь. А українським захисникам потрібна будь-яка наша допомога. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Життя повертається. На Дніпропетровщині лелеки повертаються до гнізд, які раніше встановили для них енергетики. Про це повідомляють у компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». Птахи селяться у гніздах на спеціальних захисних платформах, які протягом попередніх 9 років монтували електрики. Чорногузи обжили вже понад 80% встановлених раніше безпечних гнізд. Нагадаємо, енергетики регіону монтують на електроопорах, де лелеки звили гнізда, спеціальні штучні платформи. Це допомагає захистити птахів від ураження струмом, а споживачів – від аварійних відключень світла. Небезпечні майданчики перенесли вже понад 180 гнізд. Кажуть, що під час війни лелеки не повертаються. Українські лелеки цей міф руйнують. Тож, перемога близько, віримо в неї. На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації на нашому сайті і в соцмережах. Залишайтесь з відкритим, аби бути в курсі останніх подій у місті, області та країні. Нехай щастить, все буде Україна!